БТР виїхав на мене. Теж відмовили гальма. Ну я затормозив, але куди він на мене ніс? Та й все. Живі, здорові, їхав сам. І все. А ви в цей час куди рухалися? Прямо? Від поворота, напрямку здовбиці. Ти з роботи попиталися? З роботи. Чесно, стрес є. Стресу хватає. Та так нічого.